Жак Вольт. Розроблено спеціально для міні та середніх порід собак, для котів від кошенят до велетнів. Форма еліпса дозволяє компактно розташувати зону відпочинку в будь-якому місці простору. При цьому оселя зонується так, що всі рухи та дії в помешканні зовсім не заважають мокрому носику. Він завжди насолоджується комфортом. З любов'ю та турботою форми лежака продумані для максимального релаксу хвостатого. М'які, високі борти лежака дозволяють міняти положення тіла, рухатися та хуліганити, розклавши лапи та мордочку на борти, як на підставку. Знімний матрацик можна виносити на балкон або в коридор, коли спекотно. Зимою лежак легко переноситься в зону опалення, але на відстані від джерела тепла. Текстиль. Лежак відшито з натуральної бавовняної тканини, яка не електризується та створює максимальний комфорт під час відпочинку. Наповнювач – знімний матрацик з листовим гіпоалергенним синтепоном середньої щільності. Окрім комфорту, він захищає від протягів та прохолодної підлоги, зберігаючи форму та цілісність покриття. Стінки лежака та сам матрацик на блискавці, легко розбираються на чохли та наповнювач для догляду. Догляд. При легкому забрудненні достатньо сухого чищення. При сильних забрудненнях чохол легко знімається для прання в режимі делікат. М'якенький, затишний подіум для вашого красення чи красуні. Вольт реально знижує напругу відносин до мімішних та ніжних.